Обговорили впровадження програми забезпечення так званими наборами виживання громадян області, які опинилися у складних життєвих умовах. Також Червоний Хрест Франції за підтримки посольства у карантинний період допомагає нашій області продуктовими та санітарно-гігієнічними наборами. Привезли такі і зараз. Разом із запорізькими волонтерами надзвичайний та повноважний посол Франції в Україні Етьєн де Понсен відвіз гуманітарну допомогу до підопічних Червоного Хреста. Зокрема, у модульне містечко для переселенців, розташоване у південному мікрорайоні Запоріжжя. Приїхали 5 серпня 2014 року. З-під обстрілів виїжджали. Місто обстрілювали, місто горіло. Шахтар з Донецької області. У нас там дві великих шахти. Сильно обстрілювали, ховалися у підвалах. Просила, щоб нас вивезли. Нас вивезли до Донецька, а звідти ми приїхали сюди. І тут нам допомагали. Ми приїхали взагалі без нічого. В чому були, в тому й приїхали. І люди приходили, приносили нам. Ще містечка не було. Ми були в обласній лікарні, палату нам виділили. Пробули там 9 місяців, доки не побудували містечко. Що ж, тримайтеся, ми будемо за можливості допомагати вам. Ви знаєте, як Франція бере участь і у дипломатичному розв'язанні цього конфлікту у нормандському форматі. Сподіваємося, що мир відновиться і люди зможуть повернутися туди, де були, додому. Ця місія пов'язана з черговим етапом нашої діяльності, що триває понад 12 років. І сподіваємося, що цей візит стане продовженням нашої багаторічної дружби. Ми хочемо добитися продовження програми забезпечення продуктами найбільш нужденних громадян, а також імплементувати першу допомогу в місті Запоріжжі, що це дуже важливо для нас.